Бойовики тричі обстріляли позиції українських військовослужбовців та прикордонників на блокпості Мар'їнка. Про це повідомляє Держприкордонслужба України. Стріляли з автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї. Учасники антитерористичної операції кажуть, що супротивник задіяв снайперів. Бойовики із підствольних гранатометів, кулеметів Калашникова, снайперських гвинтівок та мінометів двічі обстріляли блокпост «Золоте». Обстрілів зазнав і блокпост «Майорське». Водночас напередодні луганські прикордонники зафіксували проліт російського гелікоптера «Мі-8» уздовж лінії кордону навпроти ділянки відділу Станично-Луганське. І ще два вертольоти «Мі-24» виявили прикордонники поблизу Генічеська, Стефанівки та над затокою Сиваш.